Я знайшов поводиря, який безпечно доправить тебе на місце. Кажуть, місцеві століттями виживають у тамтешньому кліматі серед річок і льодовиків. Острів дуже відрізняється від Данії. Населення, погода, зима – усе зовсім інше. Багато хто покидає східне узбережжя через виверження вулкану. Ти, мабуть, повз нього не проїжджатимеш. За річками орієнтуватися тяжко. Рівень води може суттєво піднятися. Кажуть, вулкан відгонить смородом. Ніби земля наробила в штани. Отче небесний, царю мій, Боже всемогутній, який створив мене з нічого. Сталося не так, як гадалося. Я не можу продовжувати подорож. Я не можу тут спати. Не можу ні з ким говорити. Я більше не можу бути тут з цими людьми. Повернутися додому. Або залишитися і померти. Без сумніву, твоє завдання часом здаватиметься непосильним. Ніхто й не стверджує, що буде легко, тому обрано саме тебе. Та не зважай, а думай про апостолів, посланців Божих, які проповідували людям у всьому світі. То була бідолашна, нещасна зграя самітників. Однак вони впоралися, і це доводить, що немає нічого неможливого. Отож, твоє завдання також здійснене. Земля Бога.